Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк. Сьогодні в нашій студії Віктор Синишин, секретар Івано-Франківської міської ради. Вітаю, пане Віктор. Вітаю. Спасибі, що ви з нами. Шановні телеглядачі, хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефони нашої студії зараз будуть на ваших телеекранах, тож ви, будь ласка, телефонуйте, якщо виникнуть якісь у вас питання. А питань повинно, напевно, багато виникати зазвичай. Тож ми почнемо ефір. Руслан Романович сьогодні відряджені, і його функцію виконує Віктор Іванович. Віктор Іванович, мені би хотілося розпочати нашу розмову з того, що дійсно дітки наші практично всі пішли в школу, слава Богу, в нашому регіоні на заході України. Як взагалі початок навчального року, як це відбулося? Чи були якісь такі труднощі? Тому що у нас настільки багато турбулентності в цей воєнний, військовий час, це із вчителями. Багато людей виїхало, багато діток виїхало, і це все треба було організувати, ну, тобто запустити цей процес роботи на оцій першій стадії, першого місяця, бо вже можна робити якісь підсумки, все-таки вересень місяць пробігає ще там один день. Розкажіть. Перш за все, хочу сказати, найбільші труднощі, які в нас виникли в навчальному, запуску навчального процесу, це все ж таки укриття. Це дійсно важлива складова, і яка впливає на кількість дозволених учнів або дітей перебувати чи в ліцеї, чи в дошкільному закладі освіти. Тобто одночасно в приміщенні. Так. Саме через це по різних закладах, в залежності від кількості учнів, в залежності від кількості учнів, які вибрали ту чи іншу форму навчання, бо є, наприклад, десь більше очно, десь більше дистанційно. Тобто це не має однаку, тобто воно по різному закладу, по-різному є. І є, на жаль, у нас три заклади, які не відкрилися. Три ліцеї. Вовчинецький ліцей, 10-й ліцей і ліцей імені Романа Шухевича. Якщо враховувати по укриттях, то Вовчинецький ми тиждень-два, ми все ж таки там є можливість влаштувати укриття і, так, грубо скажемо, до двох тижнів сподіваємося, що дітки вже підуть туди вчитися. А зараз вони на доїзді? Вони на доїзді, тобто вони в 25-му ліцеї. І знову ж таки, ми розуміємо, якщо вони відкриються, і 25-го ліцею прийде свій Вовчинецький рідний, і відповідно розвантажиться 25-й, і вже буде більше пропускна здатність, тобто вже більше учнів може вчитися, навчатися в 25-му ліцеї. Але це питання все рівно врегульовано, тобто є або одна, або дві групи, або воно, зміни. Ми розуміємо, що зміни. Є дві зміни, де подекуди, і в три, тобто це є різні варіанти, знову ж таки, різні школи по-різному, залежить від кількості учнів. То кажу, бо це хтось по-різному вони виступають, як де вчитися. Ну, на жаль, 10-й ліцей і ліцей Шухевича проблематично, оскільки на влаштування елементарного укриття необхідно не менше як по 3 мільйони на кожен заклад. І тобто це стане ми зараз обтяжуємо. Будувати. Так, будувати, оскільки ці заклади конструктивно немає змоги в них влаштувати укриття. На жаль, така тобто конструкція. Тобто вони мають перший поверх практично на рівні там, тобто підвальних приміщень немає, і це дійсно проблема. Ну, сподіваємося, що якось можливо вирішиться, подумаємо, що як зробити. Щодо закладів дошкільної освіти, теж були питання, оскільки змінилися вимоги в кількості дітей в групах. Зменшилась кількість і збільшилася кількість вихователів. Проблема, знову ж таки, в садках укриття, які також розраховані на ту чи іншу кількість дітей. Станом на зараз є заклади, які три заклади, які ще відкриються, бо якраз влаштовували там укриття. І в нас заклади дошкільної освіти будуть працювати всі, і знаємо, що станом на зараз ми брали діток в садок батьків, які працюють. Виключно, тобто ми розуміємо, що всіх взяти не можемо, як же ж вибрати кого? Звісно, тих, хто працює. Якщо є хтось з батьків не працюючий, ми розуміємо, що він може посидіти вдома. А ті, котрі працюють, наприклад, працюють на об'єктах критичної інфраструктури. Ми розуміємо, що вони мають ходити в садок, а не мають сидіти вдома.
то з 1 жовтня ми будемо вже брати діток без довідок. Тобто вже можуть піти багато за рахунок цього, що відкриються додаткові заклади. Тобто вони вже були збудовані, просто влаштували укриття і вони відкриються. І також є ряд дошкільних закладів, які розширили укриття і тим самим збільшили кількість дітей. І тому це якраз вплинуло на те, що ми вже можемо брати більшу кількість дітей. Хочу принагідно зазначити, що в нас також дуже багато діток ходить внутрішньопереміщених осіб. Зокрема, було подано близько 100 заяв саме від внутрішньопереміщених осіб. В основному це Донецька, Луганська область. І все ж таки їх влаштували. Ну, знову ж таки, були різні випадки. Є, наприклад, вони переїхали там чи з Київщини, чи звідкись проживають тимчасово в Галущі, винаймають житло, і працюють на вулиці, наприклад, Целевичі. Відповідно, і вони от хочуть цей садок тут на Целевичі. Бо я просто, на жаль, тоді на той час в Пасічні працював тільки один садок, а Пасічне – великий житловий мікрорайон, так, і там дуже багато діток. І там було так зроблено, що теж поетапне відвідування садка. І ми пояснюємо, що не можна. Можливо, давайте, якщо ви де розбиралися з кожним, тобто була комісія, і комісія тривала, якщо розглянути 40 звернень, ми тоді 40 заяв розглядали близько 4-5 годин. Тому що треба було знайти механізм і пояснити, І все ж таки пояснювали, що знову ж яким пояснилка, а можливо, в Галичі вам звернутися в садок, по місцю проживання вам швидше буде. І ви приїхали, подивилися все, вони... Ми рекомендували, дали контакт, вони зателефонували, зайшли, подякували, сказали дійсно, що їм просто, це підходить. Просто, що, напевно, великий брак інформації. Брак інформації, і вони не знають, не орієнтуються. І, наприклад, також проблема дуже багато з внутрішньопереміщеними особами. Якщо вони, наприклад, живуть в будинку там Стуса 25 і знають, що є один садок, який вони водять, і він був на той час, коли літом, він був як тимчасовий садок. Черговий. І коли ми переводимо і кажемо, вам цей не підходить, ми переводимо вас наступний. Ну, він пройти там метрів 400-500 в іншу сторону. Ну, ні, нам цей, нам далеко. Ми кажемо, недалеко. Ви розумієте, ми в цей ходили, ми хочемо. Кажуть, дивіться. Ви не орієнтуєтесь, ми показали по карті, відкривали. Тобто, такі методи пояснювали, наочно показували, демонстрували, і люди все ж таки знаходили спільно. Такі думки спільні. Бо є різні, ми ж розуміємо, що людина чи дитина, яка 3 роки ходила в садок, ми не можемо її туди сказати, що ні, не йде. Він мусить ходити туди, він має на це законні підстави. Тому ми шукали різні шляхи і все ж таки. Але в більшості випадків знаходяться якісь компроміси, які звичайно десь пропонували пізніше звернути, знову ж таки, з тим розрахунком, що збільшиться пропускна здатність садка, збільшиться кількість місць в укритті, і ми знову ж таки можемо добрати туди. І власне, от різні такі моменти. Сподіваюся, що... Але збільшуються місця в садках, ну, в укриттях, я маю на увазі, за рахунок того, що якась одна кімната зроблена, потім ви доробляєте, встигаєте робити ремонти в інших кімнатках підвального приміщення, де дає можливість, і таким чином ми збільшуємо. Десь є ремонти, десь є, знову ж таки, норми, просто влаштування додаткового виходу з підвалу. Вже порівнюю, якщо він знаходиться дуже в тильній стороні, його не можна було використовувати як укриття, бо він мав там пройти через декілька приміщень підвалі. За рахунок того, що вибили окремий вхід, дозволяється вже його використовувати і декілька тих маленьких так. кімнаток. І тому от, за рахунок такого влаштування окремих входів, підходів, під'їздів, все ж таки, це роботи, які не можуть зробити за тиждень чи за два, але по максимуму намагаємося це розширити. Ну, це зрозуміло, тому що зазвичай практично всі керівники вони використовували ті підвальні приміщення як якийсь склад, як привезли нові меблі, то старі важко викинути, десь туди загрузили. І це, очевидно, так би мовити, було зайнято такими речами в більшості випадків. Є такі випадки. Є ще випадки, коли, наприклад, підвал добре облаштований, він підходить, тобто і всередині ремонт зроблений, все. Але, на жаль, навіть не виході проблема, але, на жаль, так збудована в мікрорайоні каналізація. Це ще при моменті, коли проектували ці мікрорайони, так що вода вертається в садок. Якщо сильні дощі, вона все йде в садок. І, на жаль,
не можуть з підвалу швидко вивезти. І все, от, і були такі випадки, що садок працює, дощі падають, на жаль, коли воно підтоплює, ну, ти не зможеш використовувати як укриття. І садок тоді на той момент закривався, поки не проводилися роботи по відкачці води і осушення приміщення. Зараз дійсно думаються якісь шляхи вирішення цього питання, десь встановлення дренажної системи, десь поплавкові насоси, щоб все ж таки пробувати стигали викачити. Так. Тобто різні моменти. Тобто робота проводиться в цьому напрямку, очевидно, і в подальшому буде проводитися. І буде проводитися, і покращення є, дійсно, кожного разу все більше і більше закладів приймають більшу кількість дітей, більшу кількість учнів. Вікторе, але яка взагалі перспектива в нас у місті, тому що ну, місто само по собі розвивається. Сюди приїжджають релоковані підприємства, тобто люди мають бажання жити в Івано-Франківську. Яка перспектива нових таких закладів, як дитячих закладів, на новобудовах? Наскільки будівельні компанії, які є вже такі сталі в Івано-Франківську, розуміють, що в їхніх мікрорайонах треба будувати садки, ну і очевидно, що це вже буде, напевно, будівництво нове і з новими вимогами. Так, власне, що це будуть дійсно нові вимоги, обов'язково з укриттям. В нас забудівники, якщо вони будують будинки, це знову ж таки якісь райони, їм дійсно містобудівні умови ставлять пункт, тобто будівництво садка. Тобто обов'язково має бути або садок, або школа. Вони, напевно, самі це розуміють, що вони, це так, приваблює. Це ж їхні, так. Бо чим більше буде різних закладів інфраструктури, так, тим більше, тим швидше вони реалізують свої квартири, ну, своє так. житло. Тому це і для них є також важливо. Ну, дійсно, можливо, не на ту кількість розраховують, але все ж таки воно будується і дійсно буде будуватися. Є у нас проекти ще не завершених садків, дійсно просто не знаємо, як воно мало би відбутися в зв'язку з змінами вимог до будівництва. Але перспектива є ще на будівництво. Є ще садки, тобто, ну, принаймні в мікрорайоні Каскад це мінімум два садки ще можуть бути. Тобто один розпочати, одне є відведена земля і проєкт під будівництво садка. Тобто садки однозначно будуть будувати. А взагалі яка потреба є, якщо можна так у двох словах? Дуже велика потреба є в дитячих садках? Тобто є черги ще великі чи вистачає? Є черги, є потреба. Дійсно, садки і школи необхідно будувати, бо дуже багато дітей, це плюс, що в нас великий приріст демографічний, це дійсно добре. Будемо по мірі можливості розширювати нашу мережу освітянську. Ми розуміємо, що є заклади, які в дві зміни вчаться, дійсно, для них краще би в одну. Тобто, якщо б було більше закладів, то було б одновмінно. Ну, очевидно, що зранку діткам вчитися – це найкращий варіант, якщо б це було тільки в одну зміну. Але. Так, бо з власного досвіду, хоча я пригадую, коли я ще вчився, то я також п'ятий, шостий, сьомий ходили в другу зміну. Тобто теж була тоді проблема з навчальними закладами. Бо це один рік, коли я був, то в мене було аж є клас. Тобто А, Б, В, Г, Д, Е, Є. Тобто стільки ще не було. Це 1985 рік тоді був такий продуктивний. Був такий не те, що продуктивний, а такий багатий на діток. Але це треба відкинути тоді декілька років назад. Це скільки? 7 років назад. Це був який рік, коли народився? Той рік був, напевно, багатий, коли народився. Бо в школу це таке, дітки йдуть і в 7, і в 6. Мене цікавить ще наступне питання. По великому рахунку, школи так само, оскільки вони не мають укріплень, так? Ну, немає зараз можливості, щоб добудовувати щось у школах, правда? Тобто це, знову ж таки, треба буде віднести на якийсь довший період часу, на пізніший період часу. Звичайно, що роботи будуть тривати постійно. Тобто, зокрема, от є десь із обласного бюджету є підтримка коштами і десь на якісь заклади для укриттів виділяються. І є різні варіанти, різні можливості, вплоть до того, що де є великі вікна, просто укріплюють бетонними блоками, повністю тобто ставлять на розчин, зашивають так, щоб воно було як тимчасове укриття. Так. Ну, це знову ж таки, кожен заклад це є індивідуально. У нас немає
однакових забудов закладів, і тому до кожного закладу має бути свій підхід. Ну, хотілося б вірити в те, що наші Збройні Сили виженуть цю наволоч з нашої країни, і можливо, щось зміниться, хоча, відверто кажучи, завтра буде дуже цікавий день, післязавтра, надзвичайно, складні дні для нашої держави, та й не тільки для держави, для всього світу. Власне. Що буде завтра вирішуватися? Бо, наскільки ми знаємо, Дума має прийняти рішення щодо приєднання цих анексованих земель після референдуму, але маємо надію, що може вистачить когось там розуму. Хотілося б в це вірити. Якщо він в них є. Якщо він взагалі в них є, це теж правда. Вікторе, наступне питання, яке мені хотілося запитати, очевидно, що ми теж в переднях паливного сезону, і хотілося б розуміти, наскільки ми готові, наскільки підготовлене місто, і чи можливо є ще. Ну, очевидно, що як почнеться паливний сезон, то опалювальний сезон, то очевидно, що виникнуть проблеми, які завжди в нас кожного року, і ми тут на телебаченні завжди тільки про це і говоримо в цей час, що там когось завоздушені труби, але яка ситуація загалом? Загалом хочу сказати, що в нас, незважаючи на вік мереж, тенденція до плавного запуску з кожним роком стає краще і краще, оскільки протягом року проводиться більше робіт по заміні пошкоджених мереж, по заміні зношених мереж, по виявленню витоків і, власне, усунення цих витоків, взагалі по перевлаштуванню центральних магістралей, і це дійсно все впливає на запуск тепла. Так, ми розуміємо, що в багатьох будинках, де старий житловий фонд, мережі вже є зношені, десь частково замінені, десь ще не замінені, і десь проводяться зараз роботи по заміні. Так, труднощі будуть, і, мабуть, в першу чергу з тим, що зараз є брак технічного персоналу, зокрема працівників таких як газозварювальники, оскільки багато призвали, і тих, кого не призвали, навіть якщо є внутрішньо переміщені, коли приходимо, кажемо, що необхідно зареєструватися, то, на жаль, люди вже не хочуть влаштовуватися на роботу, бо розуміють, що бояться, так. Тому це, на жаль, проблема. Але хочу сказати, що в основному готові до опалювального сезону. Так, десь все рівно будуть після запуску пориви, десь воно під дією гарячої води, тиску пориву, воно все ж таки може ще десь проявитися. Сподіваємося, що не буде таких проблем, як минулого року, зокрема, крадіжки. Якщо брати на більше, минулого року було звернень, особливо мікрорайон БАМ. Це масово були крадіжки лічильники, арматури, так. Тобто було лічильники, все повністю вирізали, викрадали вночі. І, на жаль, це швидко відновлювати. З лічильником не можна було, просто відновлювали напряму, а потім вже шукали. Слава Богу, що кажучи, не розумію цього, тому що, ну, знову ж таки, звертаюся до глядачів. Я колись жив на першому поверсі, якщо там десь по батареях бігли коти, то це було чути в квартирі. Так. Як можна не чути, коли вирізають арматуру? Ну, хіба просто немає там жильців? Ну, власне, дійсно, це має бути кожен громадянин свідомий і має, якщо якісь такі рухи відбуваються, то обов'язково, якщо не сам подивитися, то боїться, повідомити так. відповідні структури, чи правоохоронні так. органи, чи, знову ж таки, на 1580, яка швидко зреагує і передасть відповідним службам інформацію, які вийдуть на місце і встановлять. Віктор Іванович, але зазвичай стара арматура, вона, напевно, тільки в центральній частині міста, в більшості випадків, тому що, ну, центр, він є старий, як старе місто, правда? Але враховуючи те, що робиться все-таки перехід на індивідуальне отоплення, наскільки ми ще маємо багато будинків, які, ну, вартувало би перейти швидше на індивідуальне отоплення, щоб не мати оцих проблем з постачанням тепла? Тому що дійсно арматура в центрі міста, вона є, напевно, найбільше зношена. Ну, може і так, але в більшості центральної частини міста давно десь, якщо люди такі перейшли приватні, на... вони перейшли десь на електричне опалення, тобто розуміємо, що це вихід.
На жаль, і спальні райони нас не всі молоді, є по 40, по 50 років житловому фонду, відповідно, розумію, якщо там не мінялися комунікації, тобто вони металеві, а вони під дією води, то все ж таки корозія з'їдає, і за 40 років, на жаль, там вже папір лишився. Тобто, я згадую, як проводили заміну водопостачання, то в діаметрі 40 труба. З однієї сторони просто був папір, яка 4 тоненький листочок. Все, ти легенько торкаєшся, він зразу сипеться. Ну, на жаль, це є метал, і тому замінюють все, що є, це на пластик, екопластик, оскільки він довговічніший і все ж таки легше в монтажі, не потрібно звалюваних робіт проводити, тобто все електрикою і паяльником спаяти, це плюс. Щодо будинків, ну, в першу чергу, це все ж таки компанія СТЕК, це необхідно по максимуму відключитися, але, на жаль, люди не активні. Тобто, попри те, що є різні програми міські, тобто ми виділяємо кошти і на котли, і на це, люди не дуже спішать зараз переходити на автономне опалення. Є в будинках, де хоче, наприклад, там 50%, є десь 60%, десь можуть вже люди зібратися, все погодитися. На жаль, газконтора поставить такі технічні умови, що там необхідно ще раз тільки саме заплатити, як за всі роботи по будинку. Це є проблема. Також є проблема, коли люди десь неправильно організовують, хоча в нас є різні служби, це можна, керівник департаменту є, який відповідає за опалення, і є. Я знаю, що навіть в дворах були зустрічі з людьми, де пояснювалося, яким чином треба написати ці протоколи, яким чином, куди звертатися. Тобто громада, якщо хоче, їй можна надати від міста всю допомогу. Я от декілька разів був присутній на зборах одного і того самого будинку, правда, це ще минулого року, і будинок зайшов у опалювальний сезон без опалення. Тобто це була проблема, оскільки вони не розуміючи, що вони роблять, вони, не маючи ще технічних умов від газконтори, вони відрізалися від центрального опалення. І десь на металолом здали ці труби. Все. Тобто не було в них. І запустити там, якщо я не помиляюся, близько 300-350 тисяч треба було, щоб відновити на центральне опалення. Тобто це кошти, які ви кажете. Зараз їх витратити, кажу, їх краще вже витратити на газ. Так. Тобто вже виконати якісь роботи по газу. І знову ж таки, найбільша проблема ще людей в тому, я розумію, що десь хтось хоче зекономити, десь знайти, але це потім може дорожче обійтися. Я от прихильник, і моя думка така, як казав там на зборах, і добре, що вони дослухалися до моєї думки. Знаєш, люди приходять, каже, а мені кум зробить опалення всередині, а мені сват зробить, а мене Василько друг, він працює, він зробить. І це є проблема, бо вони беруть, різні люди роблять по-різному. Моя думка, що ви маєте, я їм так рекомендував, кажу, найдіть фірму, яка займається опаленням, ви заключіть з нею угоду. Ви будете перше мати гарантійні зобов'язання. Тобто фірма, яка буде виконувати ці роботи, по-перше, вона очевидно, має сервісну службу якусь. Так, вона все має, і вона все зробить швидко, якісно і однаково для всіх. Кажу, які переваги? Перше, гарантія. Друге, кажу, ви розумієте, що у вас є там 100 квартир, які хочуть перейти, і з них 90 заплатили кошти, 10, пенсіонери, не можуть. Ну все, вони просто не заплатять. І перевага цього фірми, ви можете з ними домовлятися. Або вони вам дадуть знижку на обладнання, або ви цю знижку використаєте для монтажних робіт цього опалення в тих 10 квартирах, які не можуть. Це знову ж таки, ви маєте на зборах вирішити і обговорити. І це один з тих інструментів, який може допомогти швидше вирішити, бо в будь-якому випадку людям необхідно зробити опалення, вони не можуть знайти. Навіть ще й дати якесь розтермінування, оплату. Так, і розтермінування, і все. Але це, якщо є підприємство, а якщо просто Василь Петро робить, ну, на жаль, ти в нього нічого не візьмеш. І цей взяв такі батареї, цей взяв гірше, цей трубку одну взяв, гріє, на жаль. Ну, тобто це будуть потім ходити і бавитися, але
Віктор Іванович, а ще одне питання. Дивіться, ну тобто є в Івано-Франківську є стратегія розвитку, так, розвитку навіть системи опалення. А очевидно, бо багато людей говорять, що можна було би поставити замість того, щоб переходити на індивідуальне, бо в якійсь мірі люди індивідуально подекуди бояться. Ну, можливо, через те, що не знають, наскільки це комфортно і наскільки це дешевше. На початку це вкладення грошей, але потім в будь-якому випадку і собівартість квартири більша, тому що ти маєш свій котел, маєш свій комфорт. Чи не можна робити якісь маленькі котельні? Чи все-таки через високу забудову у нас виникає проблема з маленькими котельнями? Бо зазвичай людей складається, що от би побудували невеличку котельню, ми би там палили палетами чи дровами, тобто ми б вже мали якусь безпеку. Але що за тим криється? Що йде далі? Тобто наскільки це все складно? Ну, давайте так. Почнемо з одного тих, що висотки новоповерхівки, які у нас будуються, вони всі йдуть з автономним паленням. Тобто так. Ми їх відкидаємо. Але? Існуючий фонд, ну, я вважаю, що там проблем немає. Існуючий житловий фонд можна переводити на автономне палення. І так розглядалося встановлення декількох модульних котелень. Тобто замість одної великої – декілька малих. Але стосовно палет і так далі, ну все ж таки це не варіант в межах міста. Ми розуміємо, що це буде, по-перше, забруднення, по-друге, будуть казати відкривати вікна, не буде чим дихати. Ну, тобто, все ж таки це є смола, клеї. Тобто ті 9-поверховому будинку, які будуть мати своє індивідуальне отоплення, будуть дихати тими димами, які йдуть з котельні. Так, тому, що... власне, тому котельні це мали би влаштовуватися десь окремо, може на великих територіях, де немає близько високої забудови. Так. Тобто це... Перевага вроді є, але з іншої сторони воно і кажу, і забруднення навколишніх середовищ. Тобто, якщо розглядається варіант модульних, то все ж таки на газу. Тобто газові модульні котельні. Так, це розглядалося, бо дійсно, як є замінити одну котельню, і щоб в разі якихось форс-мажорних ситуацій можна було переключити і десь подати по максимуму до житла теплоносій. Як з газом? Наскільки наші теплокомуненерго вже мають там ліміти? Бо я знаю, що це проблема кожного року, коли там підписуються угоди з газовими компаніями, то є ліміти, то немає, то не вистачає. Тобто на якій стадії ми зараз і чи маємо гарантовані ліміти на отеплення наших помешкань? Ну, хочу сказати, що ліміти десь близько на 10% буде менше від попередніх, але станом зараз ще угоди не підписані, але вже десь найближчим часом мають бути підписані. Ціна залишається на рівні минулого року для всіх приватних споживачів. Так. Тобто там близько 7,5 тисяч без транспортування, але з ПДВ для котельні, які виробляють теплоносій, близько 16 тисяч за тисячу кубів для бюджетних установ і для інших близько 38 тисяч за тисячу кубів. Це з ПДВ, але без транспортування. Ну, тобто ціни залишилися на рівні минулому, бо я просто пригадую минулий рік, яка це була шалена турбулентність з цими цінами, тобто які могли помінятися в розрізі одного тижня, що ми не знали просто, скільки це буде коштувати. Але тут я так розумію, що є все-таки постанова Кабінету міністрів і є стала ціна для теплокомуненерго. Так, тобто ми сподіваємося, що це пройде, газу вистачить і опалювальний сезон розпочнеться. Чи можна говорити за якийсь там мінімум тепла, який має, ну тобто якийсь там режим температурний, який має зберігатися? Чи є якісь такі норми, чи все-таки? Норми є, але вони залишились, тобто були на уряді, розглядали і комісія засідала НКРЕ, тобто про зменшення температурного режиму, тобто менше градації, але залишили без норм, знову ж таки, не, без змін. Не без змінили, лишили попередній рівень. Тобто це 18 в квартирах плюс 18 плюс 20 в кутових кімнатах. Тобто норми лишилися такі самі. Тобто це добре з однієї сторони. Єдине, що знову ж таки, все ж таки треба буде більшість встановлювати ІТП і регулювати подачу температури теплоносія в будинку. Це все ж таки і економія, і в нас були встановлені ІТП в багатьох будинках, були по програмі, і це воно себе виправдало. Тому це варто розглядати. Ну, тобто, щоб
рахувалася теплова, так би мовити, ця норма вже в самому підвалі? Ну, тобто... Ні, до чого веду? Наприклад, є мережі, наприклад, ми розуміємо, те, що ближче коло котельні, то відповідно теплоносій гарячіший. Ну так, більше. І відповідно в квартирі, якщо немає в підвалі обмеження, ти не можеш регулювати, то відповідно в квартирі тобі необхідно вікна відкривати, бо дуже велика температура. А ти собі в підвалі скрутив, і відповідно вже не йде це тепло, а це тепло посувається далі по мережі в наступні будинки. Я знаю, там якісь шайби ставили завжди житловики. Шайбували батареї, наскільки я знаю, так? Але хоча це мало би бути, напевно, якимось автоматизованим методом. От, власне, це ІТП, це якраз автоматизоване регулювання. Тобто, якщо в будинку така ТПшка стоїть, то це все нормально. Якщо немає, то тоді її треба, ну, тобто робити все для того, щоб все-таки... Або перейти на індивідуальне опалення. Зрозуміло. Дякую, пане Вікторе. Наступне питання, яке б хотілося сьогодні обговорити, бо знаю, що волонтерський рух, попри все це, яке, все, що в нас відбувається, десь одні люди говорять, що він десь трішки прогасає, тому що люди втомилися, але тут втоми не може бути, тому що наші хлопці є на передових. І знаю, що багато проводиться. Чи не планується поїздка ще цього тижня, чи не наступний тиждень, бо є такий хаб, який розвозить вже так успішно посилки до наших хлопців на передову. Власне, вчора він вже якраз поїхав. Вчора вони поїхали, так. Ну, ми минулого ефіру з Русланом Романовичем про це обговорювали, що готуйтеся, підходьте і... Так, вони приймали передачі, заявки, тобто якраз вчора... Не поїхав. Тобто, знову ж таки, будемо готуватися до наступного? До наступного, так, вони періодично раз там в тиждень-два, в залежності від потреб, від кількості звернення людей, вони з певною періодичністю їздять на схід, на нашу передову, в різні напрямки, і так вибирають, щоб воно чергувалося. Дивіться, пане Вікторе Івановичу, попри це все, в місті все-таки проводяться якісь роботи. Очевидно, багато робіт проводиться по ремонтах, поточних або капітального ремонту, як такого робити не можна. Багато людей задають питання, що з нашим мостом далі. Хотілося б, щоб вкотре можна було нагадати, чому не робляться такі глобальні речі, які були, ну, які є необхідні життєво, але тим не менше в їх цей час, напевно, робити не можна. Що проводиться? Ну, на даний час є близько 10 дворів у різних мікрорайонах міста, які відбувається ремонт благоустрою двору, тобто влаштування покриття, більшість пріоритетна влаштування покриття. Вуличні меблі – це вже згодом краще, поки хай буде більше покриття, ніж з вуличними меблями. Маю в центральній частині міста вулицю вже Курбаса. Ми не будемо цього року розпочинати, робити, так. Але є інші двори, які мали би зробити. Крушельницька, яка була розрита від початку року, ну, мали і завершити швидше, але, на жаль, так сталося, такі обставини, що не вийшло. Але сподіваємося, що люди з розумінням поставляться, хоча ми розуміємо, як кажуть, війна війною, але місто має жити, місто має розвиватися, воно не має занепадати, воно має, навпаки, приваблювати сюди людей, приваблювати інвестиції і, відповідно, збільшувати податкові надходження, збільшувати робочі місця і, відповідно, розвивати інфраструктуру. Тому роботи мають проводитися. Зокрема, от хочу сказати, що є наші КП, це КП «Муніципальна дорожня служба» і КП «Комфортний дім». Вони мають обладнання для, скажімо так, ямкового ремонту дорожнього полотна. І станом останні два тижні, на жаль, через дощі роботи не проводилися, але до того часу вони інтенсивно робили поточний ремонт дворів. Вони забивали ці ями і вже зовсім інший вигляд має двір. І так це на деякий час покращує і вигляд, і безпеку на цих вулицях. Зокрема, хочу сказати, що наші комунальники вже другий раз поїхали допомагати відновлювати міста. Перший раз вони були в Чернігіві, зараз вони знаходяться в Миколаєві. На жаль, зголосилося на заклик мера тільки
два міста, це Одеса приїхала і ми з Франківська. На жаль, там ситуація небезпечна, постійно працюють під обстрілами, і що з одного ефіру на другий, якраз спілкувався з керівником делегації, який, каже, от нещодавно якраз прилетіло в житловий масив. Каже, є, ну, ми розуміємо одне. Все ж таки зараз йде зима, і пріоритет – це закрити вікна. Вікна, тобто так. Всі вікна закрити будь-яким способом. Це не обов'язково скління, наскільки це вистачає скля, плита, все, плита що будь-що. І знову ж таки, прикрі випадки, коли вони закрили будинок цілий, все без проблем, і через два дні туди знову прилетіло, і знову потрібно було робити по-новому. На жаль, але місто дійсно, як кажуть, вимерло. Населення практично немає. Багатьох, це ми говоримо про Миколаїв. Про Миколаїв, так. Нещодавно був, приїжджав мене керівник міст світла з Харкова, і з ним от спілкувалися довший час. Там теж проблеми от відновлюють постійні прильоти. Вже там не акцентується увага, тобто воно вже в медіа так не виходить, але насправді там дійсно кожного разу, кожного дня і в житлові масиви. І постійно відновлюють, розбомбили. Значна частина там знаходиться без світла. Там 30% знаходиться місто без світла. І ми розуміємо, що з настання холодів це буде проблема. Ну, так, тим людям треба буде або переїжджати сюди на захід України, так. або робити невідомо що, тому що чомусь так пристально Харків і Миколаїв. Я не розумію, що вони хочуть абсолютно знищити ці міста з його інфраструктурою. Виглядає, що так, бо ну, дуже пошкоджено, дуже так. Вікторе, а ще в мене питання є таке. Ну, зрозуміло, що більшість проєктів поставлено зараз на паузу, які існують, які були розпочаті в мирний час. Але щодо тролейбусної лінії, яка ситуація? Чи продовжується ця робота? Бо, відверто кажучи, я сьогодні їхав біля Сільпо, в сторону, як до Богорочан, там розмітку зробили настільки красиво, що ну, ти їдеш, як в європейському цікавому такому місці, і дуже, дуже гарно, особливо так кільцева, вона вже так зараз зроблена професійно. І вже зрозуміло навіть водію-початківцю, як куди має їхати. Так, очевидно, яким чином їхати, на яку лінію перебудовуватися і так далі, це дуже добре. І це в цьому якраз і існує комфорт міста, коли все зрозуміло і відкрито, і прозоро, будемо говорити так. Тож, про тролейбусну лінію були призупинені роботи, але станом на зараз роботи відновилися. Якщо взяти, так сказати, на хлопський розум, це вся чорнова робота зроблена. Тобто, саме найгірше, що можна було, встановлення опор, прокладання. Що найважче, напевно, так? Не питання не тільки як найважче, а питання в тому і по зручності, оскільки на протяжність всієї нової тролейбусної лінії проводилися розкопки з двох боків на встановлення опор для прокладання кабельних мереж. Так, тобто так. Це був дискомфорт пішоходам пройти незручно, бо було мало місця. Тому станом на зараз всі ці роботи завершені. Кабеля, такі грязні, тяжкі роботи вже виконані. Так, вже бруківку відновлено, покриття дає відновлено. Тобто залишилося от зараз, натягнули частину, першу частину. Струбцин, на яких будуть натягнуті лінії, напевно. Опори вже натягнули, вже навіть натягнули контактну мережу, частину. Ага. І зараз очікують на поставку контактної мережі проводу на іншу частину, щоб натягнути. Тролейбусна лінія – це не тільки технічні, електричні мережі, а це і влаштування зупинок, встановлення знаків, нанесення розмітки. Тобто станом на зараз відсотків на 75-80 тролейбусна лінія змонтована. Тобто залишилося небагато, але це клопітка, напевно, але, на жаль, робота. Не питання в клопітку, більшість питання в логістиці поставки. Тобто матеріали, які той самий же провід, він виготовляється з Запоріжжя. Тобто він виготовляється в тих районах, де зараз або близько, або проводяться, або вже знищені де загарбниками. І тому це є проблема. Це дуже в всьому стикнулися, такою продукцією, яка йшла зі Сходу, порушення логістики.
Так. Але помаленько. Але Віктор Іванович, даруйте, але про це треба говорити, тому що комусь здається, що можливо хтось щось не хоче зробити. Але тут є дійсно реальні речі, які неможливо переступити, тому що якщо то чи інше підприємство зазнало шкоди від рашистів, то очевидно, що це все. А є підприємства, які взагалі є єдині в Україні, які роблять ту чи іншу роботу. Власне, якщо є специфічна продукція, яка не може виготовлятися або немає фізично там декілька виробників, а є один, ну, на жаль, це дійсно є проблема. Але сподіваємося, кожен вже оговтується, десь хто зміщує своє виробництво, десь переміщує. Ну, сподіваємося, що в першу чергу, що найшвидше завершиться війна, і будемо відновлювати, і ми якнайшвидше відновимося. Якщо повернутися трішки до роботи депутатського складу, я знаю, що попри те все, що військовий стан, але сесії збираються, ви вирішуєте важливі питання для життєдіяльності міста. Чи вистачає кворуму? Бо знаю, що дуже багато хлопців зараз на передовій, але тим не менше, чи вдається продуктивно працювати, чи не відчуваєте оцю політичної такої, чи все це вже відкинуто? От, бо відверто кажучи, мені би дуже хотілося, щоб не було абсолютно жодних політичних якихось моментів, але взагалі як відбувається у вас як секретаря Ради? Ну, хочу сказати, що і до того ми працювали злагоджено, у нас не було сильних таких розбіжностей, тобто в більшості ми всі працювали на розвиток нашого міста, нашої громади. Так само і зараз, дійсно, в період війни ми стали ще більш згуртовані. Ми більше розуміємо наші потреби, пріоритети, що куди поставити. Стосовно кворуму, кворум завжди є, ще не було жодної сесії, що ми не зібрали кворуму. Тобто, розуміємо, десь депутати, які десь ближче, десь приїжджають, тобто, як тільки мають можливість, то вони приходять на сесію. І це вони з розумінням ставляться, і ще ми є питання, кличем, які треба вирішити. Так, тобто, ми не збираємо там посидіти, поговорити, а є дійсно нагальні якісь питання, які би вирішити. Тому хочу віддати належне нашим депутатам, всьому депутатському корпусу за злагоджену роботу. Дякую, Віктор Іванович. У мене ще одне питання, оскільки практично кожного тижня ми про це говоримо. Осінь, вона тягне за собою різні захворювання, грип, ковід нікуди не дівся. Яка ситуація, що відомо вам і яка взагалі ситуація в нас у місті, наскільки вона ще нормальна, не є критичною і чи багато захворювань є? Ну, критично вона не є, але, на жаль, приріст великий. Приріст порівняно з серпнем місяцем 300 людей. Це є суттєво велика кількість захворювань. Тішить те, що смертності поки що від цього немає, тому це дуже добре. І застережень поки що таких немає. Будемо очікувати на вказівки, рекомендації МОЗ. Але, мабуть, я думаю, що ми можемо самі зупинити це. Тобто ми всі в тій чи мірі мали справу, стикалися з ковідом. І я думаю, що ми можемо розуміти, як ніхто, хто важче переніс, то легше, що необхідно в разі якихось проявів симптомів перше ізолювати себе, обмежити коло спілкування, звернутися до лікаря. І я думаю, що саме завдяки таким діям ми зможемо зупинити ріст і поширення цієї хвороби. Ну і очевидно, напевно, не завадять ті все-таки перестороги, які були, миття рук, звичайно, маскові, дезінфекція, так. Тобто старатися по максимуму захистити себе і оточуючих людей. Ще ви знаєте, от ми тішимося, що дітки наші пішли в школу, але в якійсь мірі зараз і в школах багато захворювань дітей є, і дітки прийшли в школу, прийшли додому, батьки пішли на роботу. Тобто цей механізм, він такий постійний. І очевидно, що, мабуть, тільки якісь такі варіанти – мити руки, маска, можливо, якісь такі елементарні речі. І знову ж таки, от, власне, от відчуваєш, щось не так, не йде. Не відправляй дитину, краще перевір, посидь вдома і перечекай. Тобто побудь вдома, відпочинь, попий добре багато чаю. Так. І тоді все буде гаразд. Віктор Іванович, ну, можливо, є якісь питання, а можливо, є якесь анонсування, яке варто було би сьогодні сказати нашим глядачам. Якщо ви щось таке маєте, то прошу, звертайтеся до наших глядачів. Можливо, це пов'язано, знову ж таки, з тим переходом на індивідуальне отоплення, тому що ми знаємо, що практично на кожній програмі ми про це нагадуємо нашим глядачам, щоб вони не зволікали.
Так, власне, пріоритет по опаленню, він завжди є, був і буде. До тих пір, поки ми не перейдемо на автономне опалення. І дійсно, варто думати і діяти. Тобто, необхідно звертатися, а якщо просто сидіти вдома і хтось зробить, це так не вийде. Ми маємо згуртуватися, так як ми згуртувалися по волонтерству, допомагали нашим і допомагаємо нашим хлопцям, так само ми маємо і в цьому згуртуватися. І приклад в тому, що дійсно є будинки, які і зробили автономне опалення, і зробили утеплення фасадів. Тобто вони ще зекономили, вони вклали, але вони зекономили і зробили комфортнішим життя в своїй оселі. Тому давайте не будемо байдужими і будемо рухатися разом. Ми чим зможемо, тим допоможемо. Ну, так, є програми. Різні програми, тобто це не відкидається, тому звертайтеся і давайте будемо щось змінювати. Віктор Іванович, дякую вам за нашу розмову. Хочу нагадати, що саме сьогодні в нашій студії є секретар Івано-Франківської ради Віктор Іванович Семишин. Спасибі за те, що ви з нами в ефірі, за те, що дали докладну інформацію нашим глядачам. Ну, а нам всім добра і слава Україні. Героям слава. Дякую. Спасибі вам.